У США сталася масштабна аварія. У штаті Нью-Джерсі на дорозі зіткнулися три вантажівки, в причепах яких були трактори. Після зіткнення машин відбулося загоряння. Полум'я з причепів швидко поширилося на всі корпуси вантажівок. Внаслідок ДТП загинула одна людина. На дорозі утворився багатокілометровий затор, що ускладнило рух пожежних машин і транспорту інших рятувальних служб. Правоохоронці з'ясовують причини дорожньо-транспортної пригоди.